Віктор Валерійович, вітаю вас. Доброго дня. На початку року в Україні відбулося підвищення мінімальної заробітної платні до рівня 3200 гривень, і це вже у жовтні дозволило підвищити пенсії та соціальну допомогу 10 мільйонам пенсіонерів. Вже зараз у радикальній партії ініціювали ще одне підняття мінімальної заробітної платні до 5000 гривень. За рахунок чого ви це пропонуєте зробити? Це правда. Ми півтора роки з Олегом Ляшком, з нашою командою, боролися за те, щоб підняти мінімалку українцям до 3200 гривень. Нам казали, це неможливо, ви цього не зробите і так далі, і так далі. Коли є позитивний ефект, то тепер ми пропонуємо плани підвищення мінімалки до 5000 гривень. Більш того, ми показуємо конкретні джерела, де взяти кошти. Це і подолання контрабанди на митниці, це реструктуризація державного боргу, це детінізація економіки і промисловий розвиток. Більш того, я наголошую, що це стратегічно важливе для держави питання, адже сьогодні частка оплати праці в собівартості українських промислових підприємств менше 10%. В Європі цей показник понад 30 і навіть 35%. Тобто сьогодні в Україні ціни на енергоносії, на матеріали, на будь-що європейські, на газ і так далі. А коли ми беремо заробітну платню, то вона така, як в відсталих країнах. Тому сьогодні треба жорстко піднімати і мінімальну заробітну платню, і створювати умови, що ми пропонуємо через промисловий пакет реформ, щоб українські підприємства піднімали заробітну платню не тільки на рівні мінімалки встановлювали, а щоб середня зарплатня в країні зростала. Бо є зарплатня, це значить є купівельна спроможність громадян, це є зростання економіки. Немає зарплатні, немає пенсій, немає соціального захисту, немає можливості нормально жити. Ну це зрозуміло. А ви вважаєте, що на сьогоднішній день у тому економічному стані, в якому зараз знаходиться країна, це реально можливо? З 3200 до 5000? Ми вважаємо, що це реально, адже всі наші розрахунки показують це. Ми знизили, домоглися зниження єдиного соціального внеску до 22%, він був понад 40%. Це був дуже важливий крок на зустріч промисловцям. Да? Сьогодні має бути соціальна відповідальність бізнесу, сьогодні мають бути додаткові видатки в державному бюджеті для того, щоб підняти заробітну платню бюджетникам, бо треба розуміти дуже просту річ, що не може бути соціальний захист і пенсії на належному рівні, якщо немає зарплат. Якщо немає зарплат в економіці, немає попиту, немає соціального захисту. Це треба виправляти. Тому створювати умови сьогодні, щоб бізнес створював нові робочі місця і заходили інвестиції в Україну через промисловий пакет реформ, а за рахунок цього піднімати суттєво заробітну платню. Наша політика радикальної партії – це політика адекватної, нормальної, достойної заробітної платні. Нам не потрібно, щоб в Україні була, як кажуть, дешева робоча сила. Це не український інтерес. Потрібна нормальна, адекватна заробітна платня, за яку люди можуть не виживати, а жити. Промисловий пакет реформ, ви неодноразово про це сказали, туди входить цей металургійний закон. Як він вплинув на економіку, якщо коротко так, про сьогодні сам закон. Я презентував підприємцям Харківщини промисловий пакет реформ. Це низка таких стратегічних ініціатив. Металургійний закон – це підвищення втричі вивізного мита на металобрух. Завдяки цьому закону ми залишили сировину в Україні. Металобрух не вивозиться так, як вчора, за безцінь за кордон. Це значить, що українські металурги з роботою, з зарплатою. Це значить, що є метал українських машинобудівельників. Це дуже важливо для Харкова та Харківщини. Це значить, що наша оборонка є зі зброєю і технікою. Але це не все, бо в промисловий пакет реформ входять низка ініціатив про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, до електрики, газу, води. Це дуже важливо сьогодні, на цьому особливо наголошували харківські підприємці. Це законопроект про індустріальні парки, який надає інвестиційні стимули, податкові стимули для нових виробництв, які створюються в Україні. Нам треба вигравати конкуренцію Польщі, Туреччини, Словаччини. Це не робиться обіцянками чи планами. Це робиться тільки такими інструментами, як індустріальні парки, податковими знижками, податковими канікулами, заманюванням сюди виробничих підприємств. Це дуже важливий закон про експортно-кредитне агентство, який ми вже з Олегом Ляшком, з однодумцями вибрали в парламенті. Це здешевлення кредитів для українських виробників, щоб кредити були не 14% доларів, як сьогодні, а в рази дешевше для тих, хто виробляє продукцію і постачає за кордон не сировинну продукцію. І нарешті стратегічно важлива ініціатива – це «Купуй українське, плати українцям». Ми хочемо покласти край цій економічній ганьбі, коли, наприклад, Київ купує польські вагони ПЕСа замість того, щоб купувати львівський «Електрон», дніпровський «Татра-Юг», запоріжського виробника і так далі. В нас що, нема свого машинобудування? Для того, щоб покласти край цій ситуації на рівні закону, ми внесли законопроект «Купуй українське, плати українцям», який передбачає перевагу на тендері для українського виробника, той, хто використовує нашу працю, українські матеріали, сировину, енергію, кредити, той отримує цінову перевагу.
Тобто, якщо повністю український товар навіть коштує дорожче за повністю закордонний, то має вигравати український, бо це нам вигідно. Це вигідно підтримати власну промисловість, зберегти робочі місця, щоб податки наповнювали бюджет, а не ходити з простягнутою рукою за кредитами МВФ, і вони нам будуть вчити нас, як жити, що продавати, що піднімати і так далі. Ну, дивіться, якщо ви заговорили вже про сировину, сюди входить лісок-кругляку, на якому зараз мораторій, правильно, і сировина залишається тут, у дуже нас, правильно. В Україні. Подивіться, у нас однакова площа лісів в Україні і в Польщі. Повністю однакова площа лісів. При цьому поляки роблять товарної продукції свого лісу на 28 мільярдів доларів США на рік. А ми, українці, робимо лише на 2,5 мільярди. Про що я говорю? Про те, що з лісу виробляються меблі, папір, пелети, дошка, двері, все, що завгодно. Тобто, замість того, щоб виробляти готову продукцію, ми в ту саму Польщу постачаємо, постачали за безцінь сировину. Але ми півтора роки тому з Олегом Ляшком, з нашою командою, вибороли закон про мораторій на експорт лісу-кругляка з України. Він вже діє наповну, на 10 років цей мораторій. Це означає, що український ліс-кругляк не виїжджає за кордон, переробляється тут. Це означає створення вже десятки нових підприємств, створені в Україні і українські закордонні. В півтора рази збільшились податкові надходження, в 2,5 рази зросли інвестиції в галузі. Це мільярди, це додаткова мільярді, які прийшли тільки завдяки цьому закону. От ми вважаємо, що така промислова політика потрібна країні, щоб сировина залишалась всередині країни, тоді українці мають роботу. Коли вони мають роботу, значить є достойна заробітна платня, є можливість годувати свої родини, лікувати своїх батьків, навчати своїх дітей і, головне, мати в майбутньому пенсію, а не так, як зараз, що люди побудували цю країну, пенсіонери, збудували нашу країну такою, як вона є сьогодні. І сьогодні вони отримують абсолютно крихти, на які не можуть виживати. Тому наше завдання – підвищення зарплати пенсії з одного боку, з іншого боку, щоб інфляція не з'їла це підвищення соціальних стандартів, потужний розвиток промисловості, захист власного виробника, так, як робили Польща, Туреччина, Словаччина, Китай і інші успішні країни. Ми абсолютно пропонуємо конкретний план, як це зробити. От я якраз сьогодні його презентував УСПП, ФРУ, ТПП, об'єднання роботодавців, промисловий пакет реформ. Вони повністю його підтримують, надають додаткові пропозиції для його розвитку. Дивіться, ви сказали, що, в принципі, майже все має залишатися тут у нас в країні. Земля, вона нікуди не подінеться, на неї сьогодні ще діє мораторій, та і міжнародні партнери з боку уряду також є пропозиції щодо зняття мораторію на продаж сільськогосподарських угідь і землі. В той же час ви пропонуєте внести певні зміни до Конституції. В чому вони будуть полягати і чи вдасться взагалі зберегти той мораторій? Наскільки я розумію, для людей це дуже важливо. Ми хочемо, щоб українська земля належала українцям, українським фермерам, ті, хто на ній живе, ті, хто на ній працює. Не якихось закордонним там зайдем, не якимось мультинаціональним корпораціям, які її хочуть скупити, а українцям. Треба брати за приклад Польщу. В Польщі 1,5 мільйона фермерських господарств. Вони володіють невеликими земельними наділами. Багато з них має 10 гектарів. І там немає таких аграрних латифундистів, як у нас, які ту землю скуповують, прихватизовують, і село гине, а люди зубожують, роз'їжджаються з села. Подивіться, минулого року рекордний врожай зернових, 66 мільйонів тонн, але село від того не стає багатшим. Наша команда радикальної партії пропонує програму розвитку села, яка передбачає, що володарем української землі є український фермер, і саме в цьому полягає суть змін до Конституції. Ми хочемо таку Конституцію в тій частині, як існує в Польщі. Це здешевлення кредитів для українських селян, це розвиток кооперації через податкові стимули і привабливі умови. Це комплекс підхід, при якому ми запровадимо дотації на тваринництво тим, хто утримує корів. Ми хочемо збирати 3% аграрно-сировинний збір з експортерів сировини, тобто той, хто просто вирощує і продає за кордон зерно, кукурудзу, те, що має найменшу додану вартість, не обробляє їх тут, а просто продає за кордон. То ми хочемо з них брати податок 3% і через державний бюджет направляти, щоб були дотації по 5 тисяч гривень тим, хто тримає корову. От тримаєш 20 корів, 100 тисяч гривень отримай державних бюджетних дотацій. Так, до речі, працює в Європі. І ми внесли з Олегом Ляшком, з нашою командою, відповідний законопроект в Верховну Раду. І ми сподіваємося, що ми знайдемо більшість для його підтримки, незважаючи на політичну різницю. Адже нам потрібно потужне, заможне українське село, а не латифундії, які абсолютно не зацікавлені в українцях. Підтримка, дотація, ви неодноразово про це говорите, але ж на все це потрібні кошти.
Правильно, треба перерозподіляти. Треба брати ренту з сировинної економіки і перерозподіляти на розвиток виробництва, на розвиток тваринництва. От гарний приклад – аграрно-сировинний збір. Продають на мільярди доларів за кордон сировину необроблену, яка коштує 3 копійки, заробляють самі, країни нічого з того немає. Податків нема, робочих місць нема, виробництва нема, безробіття, зубожіння, еміграція, кредити МВФ. Щоб це змінити, 3% вводимо аграрно-сировинний збір, 7 мільярдів гривень збираємо до бюджету додатково. Направляємо ці кошти, 100% цих коштів, на підтримку отих реальних маленьких фермерів, які тримають 3, 5, 10, 20 корів. Тоді відродження села. Те саме з виробництвом. Збираємо ресурси з експорту сировини, збираємо через мита з тих, хто веде таку абсолютно низькотехнологічну діяльність, направляємо на здешевлення кредитів через експортно-кредитне агентство. Даємо податкові стимули і знижки для нових виробників в Україні. Виробляй будь-що в Україні, тільки створюй тут завод, тільки створюй тут цех. На 5 років звільняємо від податку на прибуток, і тільки створюй робочі місця і плати заробітну платню. До речі, вимога, що мінімальна заробітна платня в індустріальних парках має бути мінімум 11 тисяч гривень. Тобто так, ти маєш отримати як новий виробник податкові стимули від держави, але в тебе є зобов'язання. Зобов'язання – це платити гідну, білу, нормальну заробітну платню. Мінімум 11 тисяч гривень. Не 3 тисячі гривень, як багато хто платить в різних регіонах, а мінімум 11. Тоді виграє інвестор, тоді виграє громадянин, виграє держава. Нам потрібна якісна нова економічна політика. Саме тому наша команда Радикальної партії розробила антикризовий план розвитку економіки. Він передбачає, як перейти від нинішніх 1-2% економічного зростання, що означає просто, знаєте, рух на узбіччя європейської цивілізації. Да? Перехід мінімум до 8-10% економічного зростання на рік. До речі, про це я сьогодні давав лекцію в університеті міського господарства. Це дуже важливо, щоб молоді економісти розуміли, які є інструменти реальні економічного розвитку, щоб країна наша не була економічним аутсайдером, щоб вона не пасла задніх, а щоб вона була виробником, інноватором, а не постачальником в світ талановитих кадрів і сировини. В нас інша є абсолютна доля і інша місія – зробити Україну сильною, заможною. Це можливо тільки, коли працює власна промисловість. Я думаю, що Харків дуже гарний для цього приклад. Давайте наостанок. Коротке питання, коротка відповідь. Ви вважаєте все те, про що ви розповіли, це реально? Це абсолютно реально. Більш того, якщо це зайняло в Китаї 20 років, в Малайзії 15, в Туреччині 10, Україна може це зробити за 5 років. Будемо бачити, будемо жити. Дякую, що Дякую прийшли вам. До нас і відповіли на наші питання. А я нагадаю, що гостем нашої студії був заступник лідера Радикальної партії з економічної політики Віктор Галасюк. Дякую. Спасибі.